хотів би згадати, знаєте, що Орск. Тому що, якщо не працюють наші спецслужби, Небесна канцелярія і світлі сили світу цього на нашому боці. Тому що те, що відбувається Орск, а це Оренбургська область, це на кордоні з Казахстаном, там просто таке... Така масштабна спецоперація світлих сил, як я кажу. Тому що після підриву, після того, як прорвало дамбу, її прорвало в кількох місцях і неодноразово. Повністю все затоплено. І що найцікавіше, начебто Путін сказав, що вони будуть скликати якусь спеціальну комісію, яка буде стежити і дивитися за тим, що там відбувається, і відповідно займатися наслідками ліквідації. Місцеве населення дуже обурюється. Вони пішли на зустріч з губернатором, і дивіться, що з цього вийшло. Бачимо, чиновник просить не брати з собою телефони, ну а раптом хтось почне знімати і буде зрозуміло, що чиновники взагалі бездіяльні. Більше того, їхні МЧС російські, знаєте, що каже? Що винні в цьому люди. Люди не приймали рішення, вони думали, що це шутки якісь. І шуток нет, ви самі бачите, ми одного чоловіка ось зараз спасали около 30 минут. Це один чоловік. Эта ситуация может продлиться неделю, неделю. Вот они сидят, эти люди, вот сейчас в окнах. Что они будут есть? Есть. Им придется возить каждому еду. Ну і поки одні росіяни в Орську і в Оренбургській області намагаються евакуюватися або ж тонуть, інші намагаються мародерити. І загалом хочу вам сказати наступне, що вони так зляться трошки на той потоп. Мы не уедем с домов, мародеры. Мы будем до последнего. Вы, говорит, вы эвакуируйтесь, пожалуйста. Только у нас в наглую растаскивают, нас залазят. Красно-белые обворовали, в дома залезли. С лодочек, которые якобы зрители, подходят и просто обворовывают дома. Те же кровати и так далее. Зачем люди должны за свой счет, у которых жилья не осталось, выделять на подушки? И воду в роту. И все молчат. И воды. Воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, когда Крым присоединили, провод, путепровод воды. А до нас нет. Что, Крымом надо отсоединиться? Речь, отсоединим сейчас. Всем помогаем, кроме себя. Что, нет? Непонятно почему. И будем до последнего молчать. Зато МЧС областное пишет. Нам. Ну зато Оскар. Все хорошо. Все будет прекрасно. Як подобається, що в будь-якій незрозумілій ситуації вони згадують про Крим, про присоєднання Криму і що в Крим, от що та далі, що та не далі. Дуже цікава ситуація. Я вам скажу, що дуже скоро пожаліє сам Путін, що він свого часу розказував, що Крим заходить в рідну гавань, тому що йому вилазить боком це на самій же ж Російщині. Більше того, я вам хочу сказати, що також появились кадри, це вже дають кадри самі росіяни, як всередині березня головне управління розвідки, використовуючи два гелікоптери Black Hawk, зуміли залетіти на територію Російської Федерації в районі населеного пункту Козинка і десантуватися. Що цікаво, по відео видно, і самі ж кажуть росіяни, ось це відео, вони кажуть наступне, що все, що вони можуть робити, це... Ну, принаймні, стежити з безпілотники, як ви бачите, де і куди летять гелікоптери. Але от засобів протиповітряної оборони в них немає. Або, ви розумієте, вони просто сиділи і безпорадно за цим всім стежили. Тому що дві, напевно, причини. Путіну абсолютно не треба захищати свою цю от країну, тому що він зацікавлений лише руйнувати і наступати. Відповідно, Орська, Оренбургська область, хай себе там сама рятує, Білград, хай себе сам рятує. Там, до речі, кожного дня далі зараз тривають обстріли, і там дуже і дуже неспокійно. Ну і от бачимо, що просто вони можуть стежити за нашими гелікоптерами. Більше того, головне управління розвідку провело успішно це десантування наших сил. Відповідно, провели якісну і успішну операцію і повернулися на місце дислокації. Ну, так от, власне, воно все і виглядає. Ну, і, звісно, не будемо забувати, що Росія – це країна-терористка, і це країна, яка особливо зараз демонструє, наскільки вона є
взагалі зайвою на планеті Земля, тому що те, що вони роблять з Харковом, кожного дня фактично вони випалюють це місто. І вже я раніше вам повідомляв, що західна преса каже, що цілком можливо, що в задумах Російської Федерації, Путіна, Кремля це просто таки знищити Харків, зробивши сіру зону. Я вам нагадаю, що раніше Путін розповідав про якісь санітарні зони, 30-кілометрові, можливо, які будуть убезпечувати Росію від якихось там нападів. Ну і от, що зараз відбувається, це ракети С-300, це шахеди, це інші там каби вже використовують просто для того, аби руйнувати Харків. Мета яка? Мета єдина. Спробувати зробити так, аби харків'яни в своїй переважній більшості покинули місто, відповідно, наш мегаполіс не функціонував. Сінігубов, очільник Харківської ОВА, каже, що такого не може бути. На початку повномасштабного вторгнення з 2-мільйонного міста залишилось 300 тисяч мешканців, тому що ми розуміємо, так, всі українці тікали від нападу росіян. Але зараз, каже Сінігубов, що такого не може бути. Ну і Володимир Зеленський також з Міністерством закордонних справ України зараз активно проговорить з нашими партнерами для пошуку додаткових систем комплексів захисту повітря, в першу чергу над Харковом. Я вам нагадаю, пригадуйте, коли була активна фаза ударів по Одесі, також ми, наша влада зверталася до партнерів для того, аби в першу чергу надати засоби ППО для Одеси. Зараз така сама ситуація з Харковом, тому що все, що роблять росіяни, нищать, нищать і все ж нищать.